Економіка перемоги. Битви виграє армія, а війну – економіка. Економічний – то ще один фронт, на якому Україна протистоїть російській агресії. Провідний український агрохолдинг KSG Agro у важкий час працює, зміцнює економіку, підтримує військо. Компанія, яка спеціалізується на виробництві, переробці та реалізації сільгоспродукції, створила надійний тил і день за днем наближає перемогу України. Мене зупинились не на хвилину. І працюємо зараз в режимі більш напруженим, чим ми працювали. Наше підприємство виробляє до 80% всієї свинини, яка є в регіоні. Сьогодні почалась посівна кампанія. Працюють практично всі наші фахівці. Ми розуміємо, без тила немає фронту. Так що наше завдання сьогодні – забезпечити, щоб продукти споживання вони були належної якості, належної ціни, були в тій кількості, яка необхідна. Війна війною, а оранка за розкладом. Посівна цьогоріч – то другий фронт. Вперше за роки незалежності KSG Agro, земельний банк якої сконцентрований у Криворізькому та Дніпровському районах Дніпропетровщини, сіє під сиренами, вибухами та обстрілами. У військових фронт там, а наш фронт на полі. Ворог обстрілює, аграрії сіють. На паніку часу не мають. Вкинути зерно в землю треба впору, аби країна була з хлібом. В сільському хазяйстві день корми год. Нам не можна ждати якогось проміжутка. Якщо будемо ждати, земля пересохне, не буде той урожай. Нам треба тільки кожен день максимально використовувати, кожну годину. Земля – годувальниця, а й сама їсти просить. У KSG Agro подбали, аби для польових робіт все було – паливо, насіння, добриво, засоби захисту рослин. До того ж, посівну площу не скорочують. Засіють усі 24 тисячі гектарів. На кону – продовольча безпека країни. Кожен повинен робити те, що вміє, добре, гарно робити. Ми, хлібороби, вміємо вирощувати хліб, ми повинні вирощувати хліб. Задля економіки перемоги працює і базове підприємство KSG Agro – свинокомплекс на Криворіжжі. Хоча до ворожих позицій кілька десятків кілометрів, життя триває. Виробництво свинини теж. У нас класична європейська схема промислового виробництва свинини. Большой комплекс, поросята от самих маленьких, які рождаються сьогодні, завтра, до товарних свиней, яких ми реалізуємо на убой. Війна війною, а производственний процес йде по плану, який був заложений. На комплексі до 60 тисяч паць. Практично 10 тисяч народжуються щомісяця. Вирощують поросят в умовах, максимально наближених до домашніх. Годують кормом з вітамінами, а для кращого розвитку регулюють температуру у приміщенні. Всупереч війні, KSG Agro продовжує оновлення поголів'я датської генетики за рахунок канадської. Зі свинокомплексу на м'ясокомбінат щотижня доставляють до 250 тисяч кілограмів м'яса. Перероблену свинину агрохолдинг зазвичай постачає в торговельні мережі. Та у воєнний час поживну провізію передає ще бійцям, медикам та переселенцям. Щодня до 500 кілограмів. Попит є і на свіжину, і на тушонку. Ми стараємося м'ясо свинини і хліб подавати к столу, і к нашим защитникам, і к простому народу. Свинину переробляють у Дніпрі. На лінії за кілька секунд фасують до 9 кілограмів м'яса. З початку війни Росії в Україні на гуманітарні потреби KSG Agro відвантажила вже більш ніж 20 тисяч кілограмів свинини. З самого початку війни наше підприємство працює без вихідних 7 днів на тиждень. І я пишаюсь тими людьми, які виконують цю програму. Все для перемоги, все для фронту. Буде сит солдат і буде наша перемога як можна ближче. Пів тисячі людей, які щоденно працюють на підприємствах KSG Agro, тримають стрій у тилу. Холдинг тримає позиції соціально відповідальні. Працівникам – воєнна надбавка до зарплати. Пайовикам, які довірили компанії свої сільгоспугіддя, додатково по 200 кілограмів кукурудзи. Тим, хто не в змозі приїхати самостійно, зерно доставляють додому безкоштовно. Ми як пайщики держимо і свиней, і курей, і качок. Уже приходить до кінця, як кажуть, заготовка предыдущої пшениці, цей
то вони нам такий тяжкий стан, щоб ми догодували до слідуючого урожаю і курей, і свиней, і ми їм дуже вдячні. KSG Agro – бізнес, який, попри труднощі, продовжує працювати задля економіки перемоги. Поки Збройні Сили захищають нас на фронті, агрохолдинг в тилу викладається наповну, щоб в Україні був і хліб, і до хліба. Дуже важливо працювати тим, у кого є така можливість, і особливо тим, від роботи яких залежить, ну, скажімо так, от життя цілого регіону. Ми на своїй землі, ми тут народилися, ми тут живемо, ми тут плануємо жити. Це філософія справжнього господаря, який хазяйнує на своїй землі і боронитиме її до останнього. Перемога буде за нами. Все буде добре, все буде Україна.